Велика солодка розпаковка. Після видалення зубомудрості мені ще дуже тяжко говорити, але я просто не могла не показати те, що тут знаходиться. Презентик та цукерочки. На всіх продуктах ось я бачу, що немає додавання цукру. Тут також з помітками. Будемо читати склади і дивитися, що тут насправді. Сублімовані фрукти. Ось так вони виглядають. Ой, дуже приємний запах. Немає додавання цукру. Тут мають на увазі саме білого цукру. А ви що? Печінка кокосова. Тут у складі мальтипол, це замінник цукру. Ось, подивимось. Виглядає як звичайне кокосове масло. Найбільше, чого я чекала, це зефір. Він зі стевією. Це прекрасна альтернатива для мене, тому що я його обожнюю, але в магазині вони надзвичайно солодкі, їх неможливо їсти. Це дуже смачно. Смачніша цукерка, яку я їла. Тут просто суцільний кокос.